Друзі, всім привіт! На вулиці дуже сильно холодно. Ми приїхали тут в історичний музей в місті Лінкольні. Давайте разом підемо, погріємося і подивимося, що там є цікавого. Починаємо! Зразу на вході дивіться, які стоять машинки вже. Гоночні. Це, напевно, устраювали гонки, да, на таких? Ну, так. Тут він коли стоїть. Круто. Дивіться, з боку як виходить. І ось поряд ще один. Ed's Auto Service. Ще круто, да? Така капсула, яку сідаєш просто і розганяєшся просто до... Я так розумію, чуєш? Спідометром, напевно, маленький? Так, спідометр. Просто сідаєш в таку капсулу і розганяєшся, диви, до 265 км, да? Ось так виходить. Тоже якийсь мужик стоїть возле машини. Тоже така історія. Круто, да? Да, при в'їзді в штат Небраска можна часто зустріти такий знак. Хороше життя в Небраска. Приїжджайте сюди жити. Зараз ми ось зайшли в такий відділ, де все пов'язано з історією автомобілів. Тут недалеко від Лінкольна є місце, де просто до цих пір ганяють, устраюють такі гонки на спортивних машинах. Я думаю, якщо буде можливість, то буде з'їздити, подивитися, буде цікаво. Старт! Увага! Ось такий настоящий шльом в ті года, бачите? 1955 рік. Такі шльоми були. Вау, бачите? Злітали просто так. Та те що? Аварії були, бачите, драйвер машини. Бачите, які аварії були. Да, це, звісно. Гонки це класно, але бувають, бачите, які моменти ось. Машина просто може так злетіти. Так, добре, йдемо далі. Ось далі тут прикольна така. Нас чекає такий куточок, можна сказати, гараж, майстерня гонщика, де йде підготовка автомобіля до участі в гонках. Бачите, як класно? Да. До речі, V8, так? Да? Угу. Тут 4 там. Де як просто амортизатор виходить. А пружини нема, так? Да? Там є добре. Такий гараж. Чуєш? Гараж любителя гонок, так? Да? Підготовка йде машини до гонки. Класно. Ні, реально, дивіться, це в ті роки. Так, да, 90 виграв хтось цей. Да, класно. Такі історичні моменти, так? Да? Нагороджували переможців. Така це колишня. Форма гонщика. 50-х років. Дякую.
просто автомати не виходить. Взагалі так викрашено, красиво прям. На стенд. Це зверху, виходить, два карбюратора. Угу. Вау. Катушка. Катушка зажигання. Ну так, це ж ти годів мотори. Do not touch. Ну можна прикасатися. А це вихлоп пішов такий. Ось V8. Мощний V8 тих років. Тут уже, можна сказати, історія Америки, історія Небраски, Лінкольна. Можемо побачити традиційні наряди. Сіяч великий. Вау. Прикольно. Старий великий. Його голос записував. Говорить сам Мартін Лютер Кінг. Вау, вітряк. Також ось 1920-40 роки. Компас 1870-х років. Це добрий бух одужі, щоб так малювати красиво. Кожну деталь. Ну да, Небраскаське поле. О, ти я знаю, приїжджав тут так. Знаю, де то є на кінці Небраски. Небраски, до речі, такі є штучки, а в кінтому весь Небраска. Давайте. Давайте. Вау, це гостро. Перші цифрові фотоапарати, так? Цифрові. Це точно, що цифрові. На Canon воно може бути. Ого, не, серйозно. Щось якесь. Як називається? Кірка, мене.
Окей.